Мене звати Надія Михайлівна, я вчитель англійської мови. Моя педагогічна позиція співпадає з порадою Менделєєва. Найперше, що має зробити вчитель, це розвинути в учня дух допитливості. А розвиваю я дух допитливості на нестандартних уроках, таких як уроки з використанням ІКТ, уроки дебати, уроки досліди, сюжетно-рольові ігри та інші. Після уроків ми з учнями проводимо багато часу, працюючи над проектами, влаштовуємо флешмоби, шкільні виставки, проводимо акції. Разом ми займаємось громадською діяльністю, залучаючи батьків та спонсорів. А влітку я організовую літні табори, в яких черкаські школярі мають змогу вивчати англійську мову з її носіями, а вчителі – переймати досвід у американських колег. Результати нашої спільної роботи, а саме участь учнів в обговоренні глобальних проблем на міжнародних онлайн-конференціях, онлайн-публікації, концерти для батьків та громади англійською мовою, перемоги в олімпіадах, конкурсах захисту ХМАН, міжнародних конкурсах надихають мене на творчі пошуки нових ефективних видів діяльності та креативних ідей. В цьому мені допомагають семінари, майстер-класи, практичні сесії двійні, конференції, онлайн-заходи, обмін досвідом з вчителями з Америки та Європи, які надають корисне методичне підґрунтя для подальшої роботи. Я залюбки ділюсь отриманими знаннями та власним педагогічним досвідом з колегами своєї школи, міста, області та України.